Well, as the war in Ukraine heads into that harsh winter, President Zelensky has repeatedly called for the world's help in his nightly address. Now, the First Lady, Olena Zelenska, is taking on a more public role too. Our chief international correspondent, Lise Doucette, has been speaking to Mrs. Zelenska, began by asking how Ukrainians will cope with the added pressure of power cuts. У нас було стільки випробувань за ці місяці, стільки страшних випробувань, стільки жертв ми бачили, стільки руйнувань, що, чесно кажучи, блекаут – це не найстрашніше, що може з нами статися. Буквально на минулому тижні закінчилося соціальне дослідження. Питали українців, як вони можуть, скільки ще вони можуть терпіти в цих умовах, без світла, без тепла. І від українців в більшості, це було більш ніж 90% опитуваних, відповіли, що вони готові це терпіти 2-3 роки, якщо вони бачать перспективу нашого членства в ЄС. Вони хочуть бути в цій європейській родині на рівних. 2-3 more years. Ми всі дуже сподіваємося на те, що все закінчиться. І знаєте, легко біжати марафон, коли ти знаєш, скільки кілометрів. Ми, на жаль, не знаємо, скільки кілометрів, ми маємо розраховувати свої сили. Це складно. Everyone's life here has been turned upside down. When was the last time you, your husband, the president, your 18-year-old daughter, your 9-year-old son sat down and had dinner together? Я можу сказати, я вам не назву точну дату, але це зараз дуже рідко. Дуже рідко ми майже не бачимося всі разом в чотирьох, тому що я живу окремо з дітьми, чоловік живе на роботі. І коли в нас бувають такі дуже короткі моменти, це дійсно цього мало. When you speak in public, and you often do, you say you speak as a daughter, a mother, a woman, a first lady. And yet you once said I prefer to remain backstage. And now, the First Lady of Ukraine is on a global stage. How hard was it to take on a role you didn't want? Ну, вже ж можна сказати, що я це не обирала, як я і не обирала бути першою леді від початку. Перші мої публічні виступи – це був суцільний стрес, знервування, я готувалася просто, не знаю, мені потрібно було 2 дні, щоб вивчити на пам'ять цей текст. Зараз це все проходить вже набагато легше, тому що дійсно, коли ти щось робиш багато разів, ти стаєш в цьому більш впевненим. Do you and the president sometimes disagree on what role you should play? Він мені ніколи не диктує жодну з ролей і ця ситуація ніколи не спонукає мене щось робити. Він може мені порадити або сказати, було б непогано, щоб ти це зробила. Але так, я можу сперечатися, я можу казати, like я what? Не хочу. Like what? What? Я боюся, я не хочу. Ну, наприклад, ми спілкувалися щодо виступу в Конгресі. The US Congress in July. Так, в Сполучених Штатах. По-перше, це прецедент. І я розуміла, що це може викликати різну реакцію. По-друге, це Конгрес. Мені було страшно. Я вам можу чесно зізнатися, тому що це величезна відповідальність. Але з іншого боку, я розуміла, що ця місія дуже важлива, і вона важлива зараз для України. Are you worried about the giving away of some of Ukrainian land? Це турбує всіх українців. Ми вважаємо, що ми не можемо зрадити тих, хто зараз на окупованих територіях. Ну, ми не можемо їх кинути. Це люди, які очікують на визволення. Ми не можемо... Це означає, що ми зрадимо тих, хто вже загинув в цій війні. Це буде означати, що вони загинули ні за що. Це аморально. Тому всі так до цього ставляться. Це не політична позиція президента або уряду. Це позиція українців. Well, the full interview with Ukraine's First Lady will be running over the weekend on BBC World News.